У ході спецоперації 27 квітня правоохоронцями Прикарпаття було затримано двох іноземців. Ними виявилися громадяни Великої Британії та Нігерії. Чоловіки намагалися збути фальшиву іноземну валюту. Наразі підозрюваних затримано. Затримана група іноземних громадян, які приїхали в Івано-Франківськ збувати фальшиві долари та євро. І по цьому факту зареєстровано кримінальне провадження і проводяться першочергові слідчі дії. Під час обшуків іноземців за місцем їх проживання вилучено 3700 доларів США, 1145 євро, а також заготівки кліше на суму близько 500 тисяч доларів США та 200 тисяч євро. При огляді в яких було вилучено кліше банкнот, зокрема доларів та євро. Загальна сума вилучених кліше банкнот на двох адресах, де ми проводили слідчі дії, це 1 мільйон доларів США кліше і 400 тисяч євро кліше. Крім того, були вилучені вже, на нашу думку, виготовлені, підроблені євро та долари США. Якщо вину іноземних громадян у спробі збуту фальшивої валюти доведуть, то їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Наталія Ціпліцька, Ігор Попик, ТРК «Карпати».